Ранок четвертого дня Страсного тижня, який називається Чистим четвергом, закарпатські вірники розпочинають із відвідин Божественної літургії. В Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі вже о 9 ранку розпочалось архієрейське богослужіння, яке зібрало вірян та представників греко-католицького духовенства під проводом єпископа. Як розповідає Євангелія, саме в цей день Ісус зібрав всіх апостолів за одним столом на тайну вечерю. На ній Христос умив їм ноги, чим показав смиренність, яка повинна бути безмежною. Цю традицію в церковному світі сповідують і до сьогоднішнього дня. Під час богослужіння єпископ омиває ноги 12 священникам, яке символізує не тільки фізичне, але й духовне очищення людини. Відбувається зустріч духовенства на спільній службі Божої, перед якою є освячення святого міра. І також антимінзів, респективно є посвячення антимінзів і воно має, є вкладено в самому богослужінні того свячення міра. І після або на кінці є умивання ніг. Звичайно, єпископ умиває ноги 12 чоловікам або священникам на пам'ятку того, що зробив Ісус. Під час богослужіння в промові до присутніх вірників владика Мілан також звернувся і до духовенства. В ньому єпископ просив священників сприяти кожному, хто приходить в храм, адже в кожній церковній громаді саме священник повинен бути духовним батьком. Ну, просто не знаю сказати, яке слово, як воно є важливо, щоб кожна людина відчувала себе прийнятою. Що там з відкритими руками зустрічає її Христос, який є присутній в церкві. Починаючи з чистого четверга і до Великодня, церква згадує страждання Ісуса, які Він перетерпів задля людей. Згідно традицій, у чистий четвер людина повинна очиститись за допомогою води. Умитись потрібно ще до сходу сонця. Також в цей день господині пекли паски, до цього дня повинна бути чистою оселя та душа.